Я вважаю, що це все міфи про травматичність першого пострілу. Я сама це бачила в кіно. Ми там бачимо, цей снайпер так в прицілі бачить очі живої людини. Це повна фігня. Ти не бачиш очей. Тобі навіть важко сказати, це товста людина чи худа. Ти бачиш силует озброєної людини і стріляєш по силуету, все. Мене звати Олена Білозерська, я народилася, виросла, більшу частину життя прожила в Києві. До початку російсько-української війни, до 2014 року, я 10 років пропрацювала в журналістиці. Коли був Янукович, то проти мене двічі фабрикували кримінальні справи, хотіли мене посадити. І тоді мене відстояла громадськість і українська, і міжнародна. І я побачила, як це круто працює, оця солідарність, взаємопідтримка. І почала, крім журналістики, займатися ще правозахистом. Була на Майдані. Була з першого дня до останнього, з першої хвилини до останньої. Всі ці гарячі події була в епіцентрі з фотоапаратом, з відеокамерою. Фізично я нічого не робила, тобто не билася, нічим не кидалася ні в кого. Але я постійно була з фотоапаратом, з відеокамерою, я все знімала. Але перед тим ще був перший Майдан. Тобто я ж пройшла ще й перший Майдан 2004 року. Так, я познайомилася з Тополею, з унсовцями тоді. І відтоді почалася моя дружба з цією організацією. Якийсь час я навіть виконувала офіційні обов'язки її прес-секретаря. А унсовці, вони ж проводили вишколи практично щовихідних, де інструкторами були хлопці, ветерани локальних війн 90-х. Я почала відвідувати ці вишколи. Одним з наших і таким найідейнішим інструктором був Валерій Воронов, він же Вольф, мій чоловік. Ну, на той момент він ще не був моїм чоловіком. Нас вчили тактиці ведення бою, нас вчили, як працює розвідка. Нас готували, в принципі, як лісових диверсантів, тому що Валерій, він тоді ще в 2004-му, в 2005-му році, він повністю намалював сценарій війни на Донбасі. Він сказав, Росія скористається внутрішньою нестабільністю, яка рано чи пізно виникне в Україні. Відіжме Крим. І почне наступ на степову частину Донбасу. І ми будемо воювати. Так само знали, що якщо щось почнеться, то ми поїдемо на фронт. І отак та компанія, з якою я тренувалась, так ми зібралися і так ми поїхали на фронт. В квітні 2014 року я вже була на Дніпропетровщині. І я там займалася тим, що патрулювала, у мене був легальний мисливський карабін на базі Калашникова. І через це я така катірувалася, якщо можна так сказати, бо у нас ні в кого практично не було власної зброї. А в мене була власна зброя, і я за всією зброєю я патрулювала на блокпостах, стояла, перевіряла машини. Тобто моя війна почалася з цього, з блокпостів. Перший мій вихід, реальний бойовий вихід, був 28-30 червня 2014 року. Це був розвідвихід, без боєзіткнення. Ми вночі пішки пройшли 13 кілометрів, зайшли у ворожий тил. І зробили там засідку на противника. Мета цієї засідки була, перед тим маленька група наших спостерігачів ходила туди, і вони бачили, що там катаються невеликі групи озброєних бойовиків. Ми просто хотіли знищити таку групу і забрати зброю, бо у нас зброї не було. Оце була вся мета. Ми познайомилися з 93-ю бригадою, вони нас згодом забрали в своє розташування. Ми познайомилися з їхнім комбрігом, з Олегом Мікоцем, і відтоді почали дуг правий сектор 93, а згодом інші підрозділи ЗСУ, почали ми вже воювати разом. А через тиждень було реальне перше боєзіткнення у мене. Бій під Карлівкою 6 липня 2014 року. Щойно у нас була розвідка боєм. Карлівкою ми одразу потрапили під шквальний вогонь. Коли ми реально нас обходили, вороги брали в кільце, ми 2 кілометри короткими перебіжками відходили, відстрілюючись. Там у мене вже і кулі вперше над вухами посвистіли, і ховатися довелося, і відстрілюватися довелося. Тобто це був реальний повноцінний бій.
В першому виході я вже була зі снайперською гвинтівкою. Це був Маузер Кар-98, німецький карабін 37-го року, снайперський варіант. Потім я десь рік бігала зі своїм легальним карабіном з калашем. Потім в мене з'явилася бракована СВД, снайперська гвинтівка Драгунова. А чому бракована? Тому що попередній власник її не чистив. Він за неї не стежив. І вона на 100 метрів давала розліт 14 сантиметрів. Це викидати, це просто викидати. І я її забрала собі, щоб її не викидали. І з нею лазила, тренувалася, зготовку відпрацьовувала, там тренувалася як могла. Зброя – це така річ, так би мовити, яка має жива, яка має душу. І якось вона мені здавалася і задовгою, і важкою, і незручною, і незвичною. А потім, коли в мене з'явилася Z-ка, Z-10, вони настільки краще, настільки вони влучніші, і настільки там кучність просто супер. І коли мені сказали, що вона важить більше, ніж СВД, я була здивована. Мені здавалося, що вона важить набагато менше. Коли я її взяла, я з першої секунди знала, що це моя зброя. І далі я вже, як тільки вона в мене з'явилась, то я вже воювала тільки з нею. Поставили ми на неї тепловізійний приціл нічний. І після того, як я спробувала, що таке працювати вночі, після того в день я вже не хотіла працювати. Я після того вже не користувалася денною оптикою, всіма цима, я вже в день відсипалася. Терпіння, впертість. Все решта – це те, що від природи або є в характері, або немає. Все решта можна навчитись. Адреналіну не повинно бути багато в крові в цей момент, бо якщо почне лопашити адреналін, то ти схибиш. Будуть руки тремтіти. Небагато, абсолютно, біля десятка. Це дуже мало. Є снайпери на цій війні, яких і сотня, і більше.